400 тонн сміття у енергію – такі щоденні обсяги потенційного сміттєпереробного заводу. Його проект вартістю у 80 мільйонів доларів у Черкасах презентували інвестори. Та поки без конкретних дат, говорить Яна Федоровська. Інвестори з Бахрейну діляться своїми планами щодо черкаських відходів. Замість сміттєвого полігону весь непотріб пропонують звозити на завод, де потім перероблятимуть. Переробка відходів – це проблема не українського рівня, це дійсно глобальна проблема. Об этом беспокоится всемирное сообщество, существуют технологии, рынок совершенно не освоенный, и поэтому нам очень интересно заняться этой проблемой. Тверді побутові відходи реалізовуватимуть в електроенергію. Кожного дня перероблятимуть до 400 тонн сміття. Працюватимуть за технологією піролізу. Так, переконує українська компанія-партнер, виключать шкідливі викиди фуранів, діоксидів та важких металів. Оборудование, которое принимает подготовленный материал, закрывается с помощью шлюза и производит термальную обработку отходов практически в вакууме. Соответственно, при этом не происходит окисление материала, как при сгорании на открытой решетке. Влітку представники компанії вивчали склад черкаського сміття, обраховували його калорійність для визначення потужностей заводу. За результатами прогнозують щодня близько 14 мегаватт електрики. Чи передбачається технологія і ваші проекти, і ваше ТЕО, чи ви передбачаєте формування закритого складу для зберігання запасів сировини? Тому що мене особисто не влаштовує, якщо це буде зберігатися відкритим способом. Хоч у нас і є відповідні зони, там кілометр, півтора кілометри до найближчого житла, але я вважаю, що сміття в цій зоні в межах міста не повинно лежати відкритим. Ті відходи, які будуть до нас поступати, будуть вже зжаті, спресовані. Which is weather resistant. Вони будуть сопротивлятися воздействию погоди. В принципі, можна розглянути вопрос о навесі над таким складом. Територію під завод виділили на хімселищі. Поточнюють, роботою забезпечать близько сотні містян. Три зміни по 15 чоловік. Це, розуміється, сортувальна лінія, підготовка і контроль за производством електроенергії. Само собою, це буде середній рівень. Топ-менеджмент обговорюємо. Будівництво такого об'єкту триватиме не менше як півтора року і є 100% інвестицією за кордону. Компанія із Бахрейну внесе 80 мільйонів доларів. Саме так оцінюють попередню вартість робіт. Яна Федоровська, Василь Саєнко, Віка, новини.